знімається шкіра з плавника місця. Шкіра піддається обробці в різних речовин. Виготовляється манекен, форма тіла. Вставляється туди, шкіра одягається, зашивається, виставляються всі плавнички, сохне два тижні. Потім очки вставляються, фарбується. Я виготовляю очі самі, вгинаю їх з оршкла і розфарбовую зсередину. Вирішив заглянути в експозиції, подивитися, якби Рівненський краєзнавчий музей, подивитися на стан того, ну, чим займаюся я. Ну, скажімо так, побачене, скажімо так, спонукало, що я в змозі зробити принаймні не гірше. Таксидермія пішла вперед на багато-багато кроків. Тому цей екземпляр вже сьогодні можна вважати порівняно з тим фактично аматорським. А нові експонати виглядають професійно. Свій час працював техніком, таксидермістом другої категорії. І через мої руки пройшли маса чучел, і я сам відповідно їх вмію виготовлювати. Я скажу, що зроблено на достатньо високому рівні